Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про історичні події 1991 року. У нас в гостях історик Станіслав Дуб. Станіслав Дуб – головний спеціаліст Південно-Східного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Автор понад 30 наукових статей з історії української суспільно-політичної думки 19 століття та співавтор 7 підручників з історії України. У 2005-2019 роках – керівник історичного клубу «Пошук» Національної металургійної академії України. Провів майже 100 публічних лекцій з актуальних питань української історії. Хобі, подорожі та виноградарство. Пане Станіславе, радий вітати вас у нашій студії. Власне, початок 1991 року. Це у нас шостий рік перебудови. Перебудова почалася у 85-му. От на 91-й рік. І з чим підійшов до цього часу Радянський Союз у суспільно-політичному, суспільно-економічному відношенні? Радянський Союз як державне утворення, на моє тверде переконання, підійшов в стані глибокої кризи. І, мабуть, вже він знаходився в такому стані нездатності реформуватися. Для когось це було зрозуміло, для когось незрозуміло. Підійшло іншим суспільство, не таким, яким воно було ще якраз цих 6 років. Я прекрасно пам'ятаю той час, тільки починав життя. В 88-му році я закінчував службу в армії, і вже мої… Ну, бачите, я 88-му народився, на жаль, так не пам'ятаю. Так. Ви краще пам'ятаєте інші часи, напевно. І я пам'ятаю появу так званих гарячих точок, коли одна радянська республіка воювала проти іншої. Вперше це Азербайджан і Вірменія. Карабах. Так, Нагорний Карабах. Це була колосальна несподіванка. Я пам'ятаю, як радянські війська, які мали захищати, як радянські війська придушували якісь народні повстання в Тбілісі, на території Молдови. Я пам'ятаю, як Радянський Союз в 90-х роках, в січні місяці, якщо не помиляюся, радянська армія придушувала демократичні рухи в Литві, в Вільнюсі. Ну так, і було, знаменитий розстріл так, телецентру. І було вбито 14 чоловік. Це було, знаєте, це був останній подих, можливо, режиму. Але ще режим, і хто б не говорив там про демократичність Горбачова чи ще щось, але люди гинули. Це під час перебудови загинув Василь Стус і Литвин. 85-й рік. Так, це вже була перебудова, це вже були якісь… Ну, початок демократизації ще так, не, як такої так, не так, почалося, так, але тим не менше. Але тим не менше. Уже якісь Радянський Союз нейтральні якісь кроки, спроби реформувати, все призводило до зворотнього результату. До зворотнього результату призвела ота антиалкогольна, начебто нейтральна кампанія. Люди, які теж радянські солдати розповідали, які нищили ці виноградники в Молдові, вони розповідали, як люди багаторазово виходили, перешкоджали техніці і так далі, але все рівно армія є армія, і розповідали мої друзі, мої ровесники, коли нищилися ці виноградники, а молдавани стояли, дивилися на солдат. І просто плакали. І офіцери казали, що ви робите людям цим? Кажуть, ви хоч нас проклинайте. Розумієте? Це були, на мою думку, попри удавану демократизацію, це були ще страшні часи. Людей кидали за грати, ув'язнювали. В останні дні цього Радянського Союзу рухівців січеславських арештували, я це прекрасно пам'ятаю. Студентів
із ТВАКу виганяли за демократичні погляди. Викладачів, фронтовиків. Там, я не знаю, ви, мабуть, не пам'ятаєте, ну, ви, напевно, не застали вже Черненка Анатолія Михайловича. Його, він фронтовик, він доктор історичних наук, це демократичні погляди, його виганяли з роботи. Оце загалом були, були такі часи до 91-го року. 91-й, власне, 91-й рік – це криза системна. З одного боку, нереформований Радянський Союз, з іншого боку, суспільство вже радянське усвідомлювало, що інакше жити не можна. Це в усьому виявлялося. Історики, ми часто розповідаємо, що посилаючись на досвід, там, на свій досвід, говоримо, ми розповідаємо про таку прогресивну частину суспільства. І говоримо, що там от, були демократичні організації, культурологічні організації і таке інше. Але вже й ота частина суспільства, яку ми називаємо обивателями, вона теж стала іншою. Всі зрозуміли, можливо, не через журнал «Огоньок», там, не через сам видав, який там уже пороги відновили в сам видавський часопис. Це у нас. Так. Угу. Це коло Івана Сокульського, який вийшов теж в 88-му році. Але вийшов з концтаборів, повернувся в Дніпро теж завдяки тиску демократичної частини суспільства. Були демократичні зрушення. Але, якщо дозволите, трошки не в академічній манері. В манері, якщо дозволите, я вам розповім один анекдот того часу. Давайте. Таких анекдотів багато. Наприклад, він нікому не смішний буде зараз. Та й тоді він не дуже був смішний. Зустрічаються два пана на вулицях там Дніпра, Львова, Києва, mm-hmm. немає значення. Дай, будь ласка, закурити. Може тобі дати і носки поносити. Uh-huh. Розумієте? Uh-huh. Тотальний дефіцит. Люди стояли в принизливих цих чергах. Той, хто є прихильником, знаєте, наслухавшись від бабусі смачного пломбіра, який він ніколи не куштував, там, але бабуля розповідала, наче там був надзвичайно смачний. Він не знає, наскільки це принизливо багато годин стояти в черзі, аби купити хліба. Моя мама стояла в кілька годин в черзі в Підгородньому, вже того магазина нема, так званий магазин біля Поляка, там, якщо мої земляки дивляться, хай і ті, хто світ, хто плачуть за Радянським Союзом, нехай згадають ті часи. Вона стояла в кілька годин в черзі за хлібом. Цукор, уже мило, там цигарки, що було, угу. то вже ладно, стояла в черзі за хлібом. Були журнали, куди заносилися, карточок там, там, де були, де не були, карток не було, але були журнали, де заносили, отримали чи не отримали. І мама прийшла моя і плакала. Каже, я пережила 47-й рік, я пережила там в часи так званої відлиги, але теж тотального дефіциту. Я не знала, що до такого доживусь. То якась значна частина нашого суспільства знаєте, зненавиділа оцей режим після того, коли вони не наїдалися хліба, коли вони тобто, не могли... Пане Станіславе, якщо так трохи підсумувати те, що ви говорите, на 91-й рік Радянський Союз підійшов до такої тотальної суспільно-економічної, в першу чергу, економічної кризи. Тим не менше, я хочу вас запитати. Ви говорите, що демократичні процеси, процес демократизації йшов так двояко. З одного боку, були смерті, були арешти, але з іншого боку, це були вибори до парламенту Радянського Союзу, так. З'їзд народних депутатів. Це були вибори 90-го року в Україні, де мали змогу прийти не комуністи до Верховної Ради. От з вашої точки зору, процес демократизації, який все ж таки так чи інакше проходив у роки перебудови, він пришвидшив крах імперії Радянського Союзу? Безумовно. Безумовно. І треба віддати належне і Горбачову. Якби не була спроба цієї постаті, там, до якої я не маю якогось пієтету, там не оцінюю його однозначно позитивно, тому що кров проливалася і в часи його правління. Але
він намагався чи то в силу свого характеру, такого більш м'якого, як його попередники, чи розуміючи, що загвинчування цих гайок, воно призведе до зворотнього результату, чи я не знаю з огляду на які чинники, на які причини, які він мав мотиви, але він уже дозволив оце, що ми називали під час перебудови, оця гласність. Вона, ця гласність змінила суспільство. Народилася або постала нова когорта вже, нові борці за волю України, крім дисидентів, з'являються якісь молодіжні організації, і мої ровесники, там, ну, приблизно це період молодості ваших батьків, вони вже бачать своє майбутнє в вільній Україні. Демократизація, безумовно, була вже з нашого краю, начебто якось консервативного надзвичайно краю. Ще в 90-му році були учасники революції на граніті. Оцей Це 90-й рік, виступ студентів у Києві. Жовтень місяць, вже були студенти з університету, які частина їх їхала на Майдан через Львів, частина студентів їхала із таких, знаєте, заповідників совдепі, грубо кажучи. Був, я прекрасно пам'ятаю, ще наметів не було, але була група студентів, які голодували з написом там «Я голодую», а і поруч табличка «Дніпродзержинське», «Кам'янське». Це були наші земляки. Тут повернулися з в'язниць оця представники цієї групи, автори листа творчої молоді, дисиденти. Вже прокинулися, так би мовити, скинули цей контроль, звільнилися люди, які брали участь в Січеславському осередку ОУН. Вони виходили, вони вже не приховували. Людям величезній масі вже просто обридло ховатися. Я часто згадую, коли мої однокурсники, деякі відомі в місті люди, дуже багато було активістів в той час, ми вважали, що ми робимо подвиг. Зараз хтось буде сміятися, що я скажу, що ми зробили. Ми пустили там листочок такий А4, і половина курсу написала заяву про прохання не вважати нас комсомольцем, про вихід з комсомолу, і віддали ми в ректорат. Ні, мабуть, тоді це був вчинок, насправді. Це був вчинок, коли, якщо ви пам'ятаєте такого викладача Віталія Васильовича Підгаєцького, там, якщо він у вас читав, був... На жаль, вже... Так, може, вже не було. Юрій Андрійович Мицик у нас викладав, Микола Павлович Ковальський. Вони першими почали читати, Ганна Кирилівна Швидько, вони першими почали читати лекції українською мовою. Начебто, що тут такого лекції українською мовою? Але це був подвиг тоді. Це був крок вперед, і вони ризикували, відверто кажучи. Абсолютно ризикували. Тим не менше, вони от зараз смішно, що викладач, там той самий Віталій Васильович, прийшов, когорта студентів і викладачів таких патріотів, зібралися в кімнаті у Миколи Павловича Ковальського. Він каже: я сьогодні прочитав лекцію українською мовою. І ми там ледь не аплодували, всі на нього дивилися, як на героя. Дійсно, такі зрушення були. Вже було видно, що процес незворотній. Тим вже... не менше, пане Станіславе, щоб ми встигли час охопити всю хронологію, тим не менш, незважаючи на ті факти і на ті спогади, які ви озвучуєте. Багато хто говорить про референдум 1 грудня 91-го року, але мало хто пам'ятає про референдум березня 91-го року. В Україні тоді більшість сказали «так» Радянському Союзу. Якщо я не помиляюсь, це було 70 з чимось відсотків громадян. Вашої точки зору, у чому причина? В чому причина, що начебто та сама нація, яка голосувала? Люди так, через декілька місяців проголосували 90% за незалежність. От березень 91-го року, да, ну скільки, 9 місяців до цього фактично, голосують за збереження Радянського Союзу. У чому причина? Цікавий так, хороший приклад, хороше застереження, зауваження. Гарно ви спрямували. Справа в тому, що
українська нація, напевно, консервативна. І всі боялися, що будуть якихось таких змін, які були на тому самому Кавказі, всі боялися війни. Війни нас залякували цим. І тому, ну і українці консервативні, тому от 70%. Але українці в Україні ще проводився додатковий референдум. Додатковий референдум, і був такий запис, щоб за Союз оновлений, чи ви погоджуєтесь, на засадах декларації про державний суверенітет, яка була в 90-му році. Тобто це була напівсвобода вже. Декларація про державний суверенітет, вона передбачала і власне військо, і банківську систему, і митну систему, і так далі. І тут уже близько 90%, тут уже тяжіла цифра до 100. Українці такої, отакої свободи хотіли там. Без особливого розриву зв'язків. Тобто конфедерація це називається? Тобто конфедерація, плавний перехід. Це об'єднувало. Але те, що коли українці побачили оце ГКЧП там, коли побачили, як оці масові розстріли там в союзних республіках, то вже відсоток тих, які проголосували за вільну Україну, він і в Криму, наприклад, в тому, наприклад, прорадянському, проросійському, був величезний. А в нас люди, представники демократичних сил, вони 1 грудня, забігаємо на 1 грудня 1991 року, вони вже без агітації, люди самостійно, щось в них українське прокинулось. Крім того, оцей, вибачте, меркантильний інтерес в незалежній державі. Людина ототожнила себе з вільною державою. Вона вже бачить своє майбутнє в чомусь іншому. І вже відсоток по Дніпру був набагато більше за 70. Я спілкувався буквально пару тижнів тому з донецькими активістами того часу, з Донецької області, то і в Донецькій області дуже багато хто прийняв українську незалежність і на референдумі, забігаючи наперед. А коли говорити про Донецьку область і Дніпропетровську область під час Державного комітету з надзвичайного стану, оцього серпневого заколоту. Це моє наступне питання. То вони були активнішими. Аби я не перебирав час. Так, пане Станіславе, ні, поки що не перебираємо, якщо почнемо, я скажу. Так. Пане Станіславе, ви фактично перехопили моє наступне питання. Серпень 1991 року утворюється Державний комітет з надзвичайного стану, ГКЧП, відомий всім. Що це було? Якщо дозволите, намагатимусь лаконічно, але перед історією. Влада розуміє, що країна руйнується, розвалюється. Вже політичні сили, такі як Рух, заявили публічно, що вони борються за незалежність. Вже кілька радянських республік проголосило про вихід зі складу СРСР. Прибалтика. Прибалтика, так. Тому намагаються якось зманіпулювати населенням, загнати його в оновлений союз, відбувається так званий перемовини, які називають Новогарьовський процес, за місцем, де вони відбувалися. Горбачов хотів такими відносно ліберальними методами загнати всю країну в оновлений союз, увічнити, розумієте, під виглядом змінити трошки штукатурку, трошки фасад. І Союз мав існувати. Але найконсервативніші кола в КПРС, в комуністичній партії, їх не задовольняли отакі методи Горбачова. Вони хотіли повернутися до сталінізму. І якщо коротко, ми прокидаємося, хто тоді жив і був свідомий, 19 серпня 1991 року, грає «Лебедине озеро», там уривки цієї опери, люди розуміють, що щось сталося. Лебедине озеро, зранку це або хтось помер, або ще щось. Ну, зазвичай хтось помер. Через кілька годин цього Лебединого озера, коли вони його крутили цілий ранок, в ефірі телеканалів СРСР проголошують, що генеральний секретар ЦК КПРС, тоді президент, перший президент СРСР, прихворів,
там не може за станом здоров'я не може виконувати свої обов'язки. За тодішнім законодавством мав виконувати віце-президент цінної посади. Геннадій Янаєв має виконувати. І тут, і крім того, ця сталінська риторика, що якісь деструктивні сили завели в країну в глухий кут, треба проводити якісь зміни. Тут не реформи, треба зміни до кращого минулого повернутися. Радянське суспільство, як я говорив, уже передове, вже інше. Люди виходять на демонстрації в Донецьку. Да, до речі, от питання, яка була реакція на ГКЧП? Тому що, скажімо, з тих матеріалів, що я читав, скажімо, і по Україні це можна говорити, і не лише про компартійне керівництво, що це був шок, і навіть багато рухівців перелякались насправді. Це був шок. Відверто кажучи, для мене, наче молодий там, чоловік мав би бути радикальним, історик і так далі, я був шокований. Більшість людей прогресивних були шоковані. Ортодокси, ці ретрогради теж були шоковані, вони були не готові, вони не знали, куди воно все хилиться, куди воно йде. Люди виходять в Москві, в Петербурзі, в Києві на якісь демонстрації. В Донецьку місцеві рухівці, скориставшись ситуацією і оцим шоком, оцим станом прострації, вони висунули вимогу, і ця вимога була виконана, до міськради, аби та засудила ГКЧП. Розумієте, там зараз там оце в нас ставлення таке, якесь навіть упереджено до Донецька. Я думаю, що він таким став тільки через окупацію, через гібридну війну. Там це наші люди, вони патріотичні, і Донецьк проголосував, Донецька міськрада за засудження цього ГКЧП. В Дніпрі місцеві рухівці віддають в особі Шулика Івана Івановича, віддають накази місцевим осередкам здати оргтехніку в центр міста, уже, здається, на колишній Комсомольський був штаб, чекати наказу. І вночі вони друкують листівки кожного дня цього короткого періоду, коли був ДКНС. Так. Оці дні. Вранці вони виходять до фонтана, який був між ЦУМом, ну поблизу ЦУМа. І... Там, де карусель зараз. Там, де карусель. І вони просто-напросто виходять, активісти громадські, і читають якісь звернення якихось політиків. В Дніпрі був утворений комітет захисту демократії, які очолювали представники демократичних сил. І ось 20-го числа, якщо не помиляюсь, по-різному кажуть, час минув, 20-го числа оцих активістів арештовують, кидають за грати. Я це вже кілька разів розповідав, і це такі, знаєте, хотілося закінчити цю думку, це був такий, знаєте, героїчна сторінка наших демократичних сил. Їх кидають за грати. Думали, що мовчатимуть, суспільство дніпровське не мовчить, уже йде до того, що буде якийсь, що в Дніпрі можуть демонстранти взяти владу, як, наприклад, під час Революції Гідності було. Цього боялися, тим більше бачили, що суспільство загалом не те, представники влади. І вони буквально менше, як за добу, вони випускають цих рухівців, рухівці купують квитки на Київ. В Києві зійшли з перону, був такий Віктор Бурлаков, який пов'язаний був з Дніпром, з нашим містом. Пане Станіславе, да. Я вас вже буду так жорстко досить перебувати, оскільки 4 хвилини лишається. Я хочу задати от ключове питання. Всім відомо, що був крах ГКЧП, це була невдала спроба захопити владу, Горбачов повертається, 24 серпня скликається позачергове засідання Верховної Ради. Що це був за день і на вашу думку, от вже так підсумовуючи, можна сказати, нашу розмову, чи вірно говорити, що святкування Дня Незалежності має бути саме 24-го, а не 1 грудня, коли це було підтверджено референдумом? Якщо дозволите, я з кінця почну. Я думаю, що ми не повинні надзвичайно маніпулювати цифрами, державними символами, гербом і так далі. Я тут прихильник консервативного підходу. Стосовно 24-го чи 1-го, перший президент України сказав наступним. Декларація
Акт проголошення незалежності. Декларація про державний суверенітет. Вона показала рух. Акт проголошення незалежності. Він визначив засади державної незалежності. Референдум підтвердив, затвердив. Але ось ця позиція визначив акт проголошення незалежності. Вже було визначено. Україна до 1 грудня вже кілька місяців існувала як незалежна держава. Вже приймалися закони України, незалежної України, не української РСР. Вже незаконними були ці військові підрозділи, які знаходились на території України. Вже створювалися спецслужби українські. Символіка вже була на щоглах, міськрадах і так далі. Україна існувала до 1 грудня кілька місяців. Тому неправильно переносити на 1 грудня. Стосовно самого дня, 24 серпня, що це був за день для України? Стосовно для України це був день, коли... всі представники влади, а тоді вони приходили, на мою думку, все-таки, знаєте, значна частина мала якісь, не зовсім уявляли і ті комуністи, там не були вони прихильниками комуністичної ідеї світлого будущого, просто люди так реалізувалися і люди хотіли щось краще зробити. Ось ця когорта, 450 депутатів, там, які там були, вони... Так, як наше суспільство, вони теж розуміли, що країну хитає з боку в бік. Частина жила і віддавала себе. Треба визначатися. Так, треба визначатися. Або нас буде хитати з кимось, або ми будемо будувати в, тут, в цій країні, своє майбутнє, в майбутнє наших дітей. Зверніть увагу, що депутатів того першого скликання ми не можемо назвати нікого ворогом української нації. Були там ретрогради і так далі, але вони не почали боротьбу проти України ніколи після того. Мені здається, це був абсолютно природній, це був уже останній крок, воно вже назріло. Всі усвідомлювали, що Україна фактично стає незалежною. Україну незалежною зробила вулиця, зробило суспільство, яке стало іншим. Яке стало іншим, ніж воно воно було і 17 березня 1991 року. Тобто, з вашої точки зору, комуністичною більшістю на той момент це група 239 так. Керував саме не страх, а необхідність якось визначатись в цьому житті. Так, я думаю, вони не стільки боялися репресій, я думаю, вони боялися невизначеності і вони боялися того монстра в вигляді сталінізму, який іще може повернутися в Росії. Ну і власне ГКЧП показав, чим це може бути. Пане Станіславе, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з істориком Станіславом Дубом. На все добре.